Хлопці займаються робототехнікою 3 роки. Дмитро Обухов показує, як виглядає пристрій всередині і як він працює. Хлопці розробляли цей пристрій з липня і ще хочуть удосконалити його. Наш пристрій створений на платформі Arduino, і він використовує різні сенсори для визначення показників забрудненості та додаткових показників, таких як температура, вологість, рівень шуму та атмосферний тиск. Платформа Arduino – це є спеціальна програмована плата на основі мікроконтролера, її можна запрограмувати. Богдан Фіцак займається монтажем пристрою. Каже, щоб змонтувати і встановити його, потрібно 7 годин. Ми набрали максимально якісні деталі, які досить точні. Такі деталі використовуються в пристроях Євросоюзу, і Китаю, і Америки. Тобто ці довідки є сертифіковані у них. Аналізи, які показують датчики, виводять на сайті. Зайти на нього може кожен. Олексій до мене звернувся з просьбою, що дивися, є такий проект цікавий. Давай, ми там будемо розбити частину хардверну, тобто залізо саме, а от ви зробіть, будь ласка, вивід там на сайт, зробіть нам сайт простенький, щоб вивести цю інформацію. Ми, в принципі, думали, погодилися, це цікаво. Більше того, аналогів в Україні наразі немає. Ось, нещодавно з нами зв'язувалися, є такий всесвітній індекс там якості чистоти повітря. Наразі таких пристроїв Івано-Франківську є 2. Поблизу громадського ресторану Urban Space 100 він працює місяць. Одна з умов проекту, що пристрій має знаходитися біля Urban Space, та як це є якраз ділянка в центрі міста, де є і проїжджі частини, якраз щоб виміряти саме повітря в центрі міста. Він працює, функціонує нормально, він під'єднаний до електрики і під'єднаний до інтернету. Типу від нас це була допомога в під'єднанні самого пристрою. І зараз, якщо там є якісь проблеми, то до нас звертаються, щоб ми контролювали, чи все в порядку, чи він функціонує, чи там його ніхто не вкрав, чи він далі стоїть на місці. Пристрій має можливість діагностувати екологічний стан в тому районі, де він знаходиться. Допустимо, у нас встановлений він у Золотій Неві. Так? Це і шум, це є і стан повітря, це є можливість у перспективі, якщо вже дивитися на перспективу, можливість встановлення і вимірювання радіаційного фону. Кількість транспорту в місті збільшується, і є необхідність отримувати таку інформацію. Ну і на перспективу, якщо ви хотіли запитати, так, ми плануємо поставити ще такі пристрої біля космосу. Також буде встановлено біля базару на вулиці Дністровській і також в районі вокзалу. Оксана Василик, Роман Кочержук, Дмитро Самарський, UA Карпати. І виходить знизу.